Доброго дня, Україно! З вами володарка Смарагдів Світлана Кашель. Ну то що, публіка просить анекдот. І сьогодні я розповім вам анекдот про Світу Кашель власною персоною. У селі, де я народилася в батьківському дворі, крутила одежу на вулиці стиральна машинка Рига, реве корова в сараї, сестра відкидає сир на цідилок, сестра при роботі, а я віршики пишу, байдикую, говорю їй, диви, який анекдот написала про себе і декларую. У світи киця, тільки дивиться, а якщо тронуть, можна вдавиться. Нехай в рідному ставку усі жаби квакають. Світу Кашель мужики тільки мертву лапають. Усім соплі витру, дома в очереті, і поїду за бугор в золотій кареті. Сестра, недовго думаючи, хапає сир у цідилку, що гнітився, і з усієї дурі тим сиром у цідилку мені по голові. Цідилка стара, від удару порвалася, і весь сир у мене в волосі на голові. Я ору, як різана, і біжу городом до річки. Складки солдатиком у воду хлобись, і потекли в селі молочні ріки. Карасі й йоржі накинулися на мою сирну голову і запуталися у волосі. Я була в повній жопі. Вистригали з волосся тих карасів і йоржів. Оце такий прикол зі мною получився. І такий анекдот про Світу Кашель. Дякую за увагу.